Дві вантажівки з сучасними лікарняними ліжками прямують до Миколаївщини. Костюмований забіг для малечі з нагоди Хеллоуіну відбувся у Миколаєві. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Сто спеціалізованих лікарняних ліжок прямують до Миколаєва з Нідерландів. Вчора дві вантажівки перетнули польсько-український кордон. Запланований строк прибуття на митницю до Костянтинівки 2 листопада. Гроші на транспортування ліжок надали спонсори. Але поки що коштів вистачає не на всі ліжка. Ми зараз чекаємо рішення декількох людей, які претендують на почесне звання спонсору. Після прийняття ними рішення ми побачимо як кінцеве фінансування, так і розподіл. Одеса хотіла забрати одну вантажівку. Вона її може забрати протягом 3 годин. Якщо я їх наберу. Там чомусь такі речі організовують швидше. Я, як миколаєвець, хоч і навчався в Одесі, сказав одеситам тверде ні. Ось так. Тому всі 100 ліжок будуть в Миколаєві. Я в цьому впевнений. У Миколаївській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з легкої атлетики відбувся забіг у костюмах, присвячений святкуванню Геловіну. Готувалися до заходу протягом 4 днів. У програмі 2 естафети. Участь беруть вихованці спортивної школи віком від 7 до 18 років. Будуть естафети для дітей, полоса препятствий. Будуть естафети для дітей, смуга перешкод, жахлива стежка вурдалаків, політ на метлі. Та для дорослих це буде естафета «Чарівна паличка відьми». Будуть передавати. Івану Косачу 12. 1,5 роки. Хлопець займається легкою атлетикою. Розповідає, у майбутньому професійним спортсменом себе не бачить. Займається спортом, аби тримати себе у фізичній формі. З гримом на сьогоднішнє свято хлопцю допомагала бабуся. Образ в мене людини, яка потрапила у аварію та отримала поранення. Бабуся мені порадила просто взяти борошно, змішати з водою, наліпити, потім висушити феном та нафарбувати. 9-річна Єлизавета Рахматуліна обрала костюм кішки. Ділиться, участь у заході бере із задоволенням. Треба наряжатися в костюми, вирізати. Треба вдягтися у костюми, вирізати гарбузи. Це взагалі свято. Я всі свята люблю. Я всі праздники люблю. Переможців забігу визначали у 3 вікових категоріях. Вони здобули звання кращого монстра. Всі учасники естафет отримали у подарунок солодощі. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. А студія «Нового дня» продовжує свою роботу, тож залишайтеся на телеканалі «Миколаїв».